сейчас очень много людей стало уезжать, прям массово, потому что, ну, Русня все ближе и ближе идет к городу, и они разбивают просто все подчистую. 300 метров, 200, ну, где-то такой промежуток, прилетает два снаряда где-то от нас. Я не знаю просто, як, а сколько нас не поранили. В городе вообще ничего нема, ни скорой, ни полиции, ни пожарных, абсолютно никого, ничего. Просто город вымер. Про життєві виклики у місті Торецьк, про те, як мешканці трималися та не лишали надії на спокійне майбутнє. Сьогодні ми поговоримо з Яною Скорик, яка з моменту повномасштабного вторгнення понад 2 роки не виїжджала з Торецьку, до якого зараз вже підійшов ворог. Яна, розкажи, будь ласка, про те, як ти виїжджала з міста, як ви збиралися, чому взагалі так терміново виїхали, з ким ти виїхала? Ну, взагалі, я виїхала спочатку одна. Получается, я уехала до сестры в Бровары, а родители уже дня через 3 уехали, ну, как бы сюда, на машине. Родителям очень тяжело, потому что, ну, понимаешь, наживать все года, дом, строить, все свое, все в доме, как бы, ну. Они уезжали вместе с бабушкой, бабушка не хотела ехать, вообще отказывалась, потому что, ну, дом, огород, как я это все брошу, типа, собака такая, все жалко. Я говорю, ба, ну, ты понимаешь, ты вообще головой соображаешь? Я понимаю, что жалко, да? У нас тоже как бы дом, свой огород, все, хозяйство так. Ну, бросать тоже как-то не хочется, а жизнь дороже все-таки, ну. И уезжать неизвестно куда, неизвестно идти вообще, неизвестно, вернешься ли ты туда. И неизвестно, останется ли что-то там вообще силы или уже все. Вот это очень тяжело даже для меня, понимаешь? Я когда даже лягаю спать вечером, я представляю, что я дома, что я у себя в кроватке и такое. Наскільки я знаю, в Турецьку світла, води майже немає з початку повномасштабного вторгнення. Як ви жили весь цей час і як складався ваш побут? Ну, взагалі, ну, ми живемо в поселку, у нас була вода, ну, світ, звісно, знаєш, от сидиш, бац, світу немає, дня 2-3, і ти сидиш без світу, без води, без нічого. Ну, тяжело було, дуже тяжело. Ну, в скором времени купили генератор, уже как трошки легче стало. Старалися как-то более-менее выживать, потому что, ну, плюс еще, знаешь, света ж немає, холодильники не работают, ты покушать нормально не можешь, не приготовить ничего сделать. Если даже готовили, то только готовили на раз, так что просто покушать и все. Такое. А вот именно у нас в горле там вообще газа немає, води немає, світ теж, знаєш, там перебували, ділили, старалися електрики наші, прям їздили під обстрілами, навіть таке було, ділили світ, тому що, ну, вони ж розуміли, що людям теж потрібен світ, і тим більше ще була зима, отоплення як-то треба ж, таке все, і готували на електропечках, готували на газових балончиках, готували. Воду привозили в город, звісно, ну, тяжело було, дуже тяжело. А зі зв'язком як? Ось, ось це вообще, знаєш, от буває таке, що у нас було вообще 2-3 дня зв'язку вообще ніякої немає. Просто треба виходити хто зна куди, щоб знайти хоч якусь зв'язку, познати родних, там, де в город знати, як ви там, що ви там. Тому що у нас теж залишилися родні в городі, і було таке, прилітало рядом з ними. Получається, це мамина тетя, було, їм прилетіло рядом, і вона розказувала, по-моєму, у них на кухні криша, ну, потолок обвалився повністю. Да, окна повилітали таке, але потім вони уїхали. У 22-му році, коли відбувся, ну, початок повномасштабного вторгнення, ми ж, власне, в той рік складали іспити, вступали в університети. Розкажи, як ти все це переживала, як ти діяла про ось ці... Я розумію, що ці моменти, вони дуже важливі для кожного з абітурієнтів, зі студентів. Розкажи про це. Було тяжело, тому що, ну, я ж закінчила 11 клас. И надо же было поступать. Плюс началась война, и вот это же началось, и все, ЗНО переносится, ЗНО отменяется, НМТ, у меня нервы, я не знаю, что мне делать, я, в принципе, не знаю, куда мне поступать. Я, понимаешь, я ходила в медицину, все, я иду в медицину, и все. Я начинаю, как бы, ну, какие-то искать, как бы, курсы, какие-то там подготовка к медицине, все такое, знаешь, биологию учить, сразу подтягивать, все. Ну, потом уже я подавала документы. Був такий момент, що у нас не було дитини, не знаю, дня 4 зв'язки світа, взагалі нічого не було. Я сидів просто возле дому, ловлю хоч який інтернет, щоб подивитися рейтингові списки. І слава Богу, я от пройшла і все вийшло. Зараз на кого ти навчаєшся? Гідробіолог.
Ти розповідала історії про те, як ви просто виходили десь прогулятися з друзями, і буквально поруч з вами були якісь взриви, обстріли. Можеш розказати про це? Були такі моменти, виходить, в прошлом году, літом. Мої друзі, наша компанія, поїхали гуляти. Ми з моєю подружкою Сіяною залишилися вдома, тому що нас опустили дітей, вони поїхали на ставочок покупатися. За день до цього, по-моєму, в сусідньому місті Константинівці був прильот на пляж. Було 2 або 3 дітей. Потім я сиджу вдома, спокійно п'ю чай собі вдалі, нікого не трогаю. Дзвонить мій парень Серега, каже: «Яна, я зараз прийду». Я така: «Ну, приїжджай, що случилося?» Він прилітає з горящими очима, просто, розумієш, весь на нервах, весь, я не знаю, такий, знаєш, возбужденний, нервний. Так і каже: «Ми чуть не стали тими дітьми». У мене одразу так ступор, я така, в смислі, що случилось? Ну, ми купалися, дихали, все нормально, і тут в 200 метрах від нас прилетіло 2 штуки. 2 штуки чого? Я не знаю, чого іменно, ну що ти знаєш, типу таке може там, типу, міна, ФАП, ракета, я не знаю, що там іменно прилетіло. Ну, вони швидко так зібралися і свалили. Я не знаю, просто як вони унесли туди ноги, і це було удивительно. І ще був такий момент, ми, виходить, поїхали з Серегою вдвоєм гуляти. На ставок теж, ну, вже на другий. Гуляємо, все, нічого не передбачає, піди, і я просто чую, що щось летить, і летить щось хороше. Ну, 300 метрів, 200, ну, де-то такий проміжуток, прилітає 2 снаряди де-то від нас. Я не знаю просто, як осколки нас не поранили, ми теж одразу ноги в руки і тікати оттуда. Було дуже страшно, тому що, ну, розумієш, якби ти тут сидиш, да, зараз, а тут може прилетіти рядом з тобою, і все, і піпець. Ти навіть можеш і того не почути, що на тебе летить. Навіть до такого доходило. А як там наші школи, в які ми з тобою ходили навчатися? Школа наша тяжело, не знаю. По крайній мірі, що вроді би держиться, а от сусідня школа наша красна, її розбили. Було от місяці, наверное, 2 назад прилетіла туди в спортзал. Спортзал повністю згорів там. І школа теж там побита. Таке. Школа, от в місті наші школи були, там багато школ, їх ні одної нема взагалі. Все розбито абсолютно. Ну там, знаєш, не то, що навіть просто окон немає, здання повністю рухнуло. От школа огромна стояла, і, ну, от половина здання, кирпички одні залишилися. А як ситуація з медичною допомогою, з рятувальниками? Тяжело, ну, тому що, розумієш, ніхто не хоче їхати. Стріляють страшно. Ну, от, допустим, ти зараз навіть ті самі, ну, як би медики приїдуть, да, і воно може прилетіти, і все. Ніхто зараз так особо не виїжджає нікуди, всі стараються сидіти. Таке. Чи допомагають там люди один одному? Та як? Ну, стараються, да, знаєш, є такі, які, ну, от, перевозять людей. От, навіть не просто волонтери, є такі люди, які от, перевозки. От забираємо, перевозимо, возимо людей з вещами, да, тому що, ну, прекрасно друг друга всі розуміють, що залишатися там абсолютно не можна. Тому що навіть, ну, не то, що навіть обстріли, а просто ця вся обстановка. Ну, ні світа, я ж говорю, ні зв'язку, ні нічого взагалі просто. Понимаєш, це як в підвалі сидиш. Неізвісність, страх і таке все. Стараються як-то всі так швидко збираються і уїжджають у більш безпечні регіони. Взагалі, що залишилось зараз в місті? Чи воно просто все зрівняно з землею? Що там? Не залишилось нічого взагалі. Абсолютно. Там, понимаєш, от були інфраструктури, які тоді, допустим, там ДК, от, клуб мистецтв тих, його розбили, ментовку розбили, все порозбивали, дома, многоэтажки теж розбивають, кілька разів вже прилітає в одні ті ж самі дома. Ну, там остається просто грудочка кирпичиків і все. Там ніде нічого нікого немає. Буває таке, що от, по новостям я читаю, що прилетіла в дом, і люди під завалами. Їх, ну, як можуть, достають, а є такі, що не достають їх, не виходить. Тяжело, тому що, ну, нікому просто-напросто. Після якої ситуації ви так швидко виїхали? Прилетіла, виходить, ну, через 2 вулиці, можна сказати, і вже, розумієш, вже і нас теж прилетіло, виходить, це я в понеділок виїхала, а в воскресенье утром було таке, що ми просипаємося, тріск стекла, прилетів осколок, пробив вікно, упав горшок. Понимаєш? І ще була така ситуація в прошлому году. Ми якраз уїхали в той момент до сестри, до Єри моєї, в Тарновку. Потім дзвонить нам сусідка, каже, був прильот у нас возле двора. Мені пробило вікно в спальні, дірка була хороша.
І, понимаєш, якщо б я в той момент була вдома, я б, звісно, спала, і неізвісно, що зі мною було б. Зараз там ще залишаються люди. Як гадаєш, що їх тримає? Чому навіть після того, як вже русня підійшла до міста, чому вони не покидають свої домівки, не намагаються врятувати своє життя? Ну, знаєш, більша частина виїхала, дуже велика частина. Ну, допустимо, навіть 2 тижні назад ще, ну, знаєш, людей так чималенько сиділи. А зараз все, всі починають просто уїжджати туди масово. Остаються, ну, бабушки, дедушки, які самостійно не можуть виїхати, звісно, волонтери їх вивозять, допомагають, як можуть. Некоторі, знаєш, от, не хочуть бросати. Ну, тому що жалко, типа, все нажито там. От, ну, як я брошу, да? Ну, як бросиш, йолки-палки? Ти будеш ждати сидіти, поки ти в хату прилетить, звини мене, приб'є тебе? Или ти хочеш просто спасти свою життя і уїхати, жить, ну, щасливо? Ну, звісно, ти будеш звучати вдома, звісно, ну, жити дороже. Намного дороже, ніж якийсь там, звини, огород який-то, допустимо, або та ж сама хата. Зараз в Турецьку відбувається евакуація, волонтери допомагають виїжджати тим, хто досі не виїхав. Чи багато людей залишилося, чи ні? Як відбувається цей процес евакуації? Ну, люди зараз, розумієш, зараз дуже багато людей стало виїжджати, прям масово, тому що, ну, русня все ближче і ближче йде до міста, і вони розбивають просто все підчистую. Оставатися там взагалі не можна. Там, тим більше, зараз в місті взагалі нічого немає. Ні скорої, ні поліції, ні пожежних, абсолютно нікого, нічого. Просто міст вимер, от просто-напросто. Люди зараз, розумієш, всі там, от, ті, хто виїхали, дзвонять волонтерам, щоб забрали тих, хто залишився, бабушки, дідусі, які там залишилися, вони теж виїжджають, збирають всі свої нажиті сумочки і теж виїжджають, тому що там залишатися просто невозможно. Абсолютно не можна. Згадуючи 23 та 24 лютого 22-го року, наскільки це велика різниця між цими днями? 22 числа ми поїхали з подружкою в город, все було нормально, розумієш, все, життя йшла, текла дуже хорошо, как би ніхто на чому не задумувався, все було класно. 23 числа ми в місті вийшли компанію гуляти, все було хорошо. 24 числа утром я просипаюся по новостям, по телевізору кажуть, що почалась війна. Я не в понятках, що твориться, в смислі, яка війна, що діляється, ну, страх, паніка, істерика. Неосознання, взагалі непонімання, що відбувається, ну, який, ні. Ну, але ж війна триває вже з 2014 року. Ну, знаєш, як-то у нас вона не особо чувствувалась, іменно в Толєцьку, так, в поселку нашому. Ну, потім уже от іменно за 2 роки і по сьогоднішній день вже чувствувалось дуже-дуже добре. Порівнюючи з 2014 роком, початок повномасштабного вторгнення, наскільки він був іншим? Було таке, що у нас брали город. Мені було літ 10-11, ну такий проміжок. Я була так, ну, знаєш, не сильно ще соображала, що твориться. Ну, виходить, ми стоїмо во дворі, ми ж в поселку живемо. Я чую, що летить самоліт над головою. Нам родителі кажуть сестрою, спускайтесь в підвал. У мене паніка, істерика, я не розумію, що робити. Я якби була маленька, да, ну, страх дитини. А вже коли почалося от це все в 22-му році, я как бы была уже взрослее, понимала, что если где-то что-то летит, надо спускаться в подвал, потому что очень страшно. Ты не знаешь, куда оно прилетит. Ну, ты чувствуешь, что оно летит, а ты не знаешь, куда. Потому что оно может прилететь, допустим, там, я не знаю, где-то на окраину, или же прилетит до тебя во двор, допустим. Чому ви переїхали, власне, до Кривого Рогу? Ну, ми вообще собиралися сначала їхати в Черновку. Ну, тут подвернувся варіант в Кривому Розі, плюс ще тут папа і дядя, тому ми приїхали сюди. Як ти влаштувалася в Кривому Розі? Яке твоє життя зараз? Як ти адаптуєшся до нового міста? Ну, знаєш, тяжело. Я чоловік не слишком привик жити в місті, да? Я как бы привикла жити на землі в поселку, тут зміна обстановки, квартира і все таке. Ну, тяжело. Тяжеловато поки приспособитися. Ще город такий здоровий, незнайомий. Ну, потихоньку стараюсь как-то. Розкажи, які в тебе були плани чи мрії до повномасштабного вторгнення і як все змінилося після? Взагалі, я планувала поступати в медицинську і все. Я думала піти на медсестру, тому що, ну, я розуміла, що врач – це тяжело, це дуже відповідально. Я хотіла поступити, ну, в сусідній город Константинівку, да, це де війна якраз було. Думала там, как бы, ближе с домом, если что, проехать до дому, ну, жить нормальной, адекватной жизнью. А тут началась война, я понимаю, что
Константиновку, если я поступлю, это ничего мне не даст хорошего, потому что Талицкая Константиновка очень рядом находится. Если что-то начнется, будет и там, пипец. Поэтому пришлось вот менять свои планы резко вообще. Понимаешь, вот буквально в один день все изменилось. В что ты зараз веришь и на что сподіваєшся, если можно так сказать? Как плануешь будувати своє життя тут вже, в Кривому Розі? Я надіюсь, що у нас все буде нормально, ну, в принципі, в Україні і в цілому, ну, навіть у нас, що хоч щось залишиться живим хоча б, да, знаєш, як це уголочок наш. Ну, а от в Кривому Розі я поки ще, знаєш, планів особо не строю, тому що зараз така ситуація, що в будь-який момент прийдеться, може навіть і відсюди уїжджати, я не знаю, як воно буде. Ну, вообще, я хотела бы, конечно, остаться тут, как бы, ну, тем более мы на рядом университет, Днепр такой, может там тут остаться, найти работу, ну, как-то адаптироваться тут уже жить, такое жить полной жизнью. Чи потрібна зараз вашій родині якась допомога, чи виникають якісь потреби? Та поки вроде бы нет, все нормально, как-то так. Стараемся пока адаптироваться еще. Що зараз тебе тримає? Є якийсь щось, звідки ти береш ресурс, аби просто не зійти з розуму? Ну, знаєш, я надіюсь і вірю в лучшее, що все в скорому часі наладиться, що війна закінчиться. І хоча б я навіть в той же прийду, Дніпр, де я учуся, щоб, ну, хоча б жити студентською життю, як-то, знаєш, ритмічно, щоб це все було. Стараюсь так, і плюс ще надіжда, що я встрічуся з усіма друзями, ми погуляємо ще не один раз і проведемо хорошо время, таке. Надеюсь, верю в это.